У сьогоднішньому випуску ви дізнаєтеся про таке. Нахабна крадіжка комунального майна. Останній етап до відкриття дитячого медичного центру. Спекотні вихідні з капітушкою. Нещодавно на території міста сталася нетипова крадіжка. Минулого тижня невідомі пограбували декілька свердловин комунального підприємства «Вишнівськводоканал». Його директор Василь Соїч напружено зітхає, підраховуючи збитки. У нас збільшились випадки проникнення на свердловини і викрадання мідних кабелів. Це здають на металолом за копійки, а роботи на день, на два роботи, плюс затратні матеріали. Зловмисників цікавила лише мідь. Вони поцупили близько 15 метрів кабелю, а інше коштовне обладнання не чіпали. Загалом підприємство нарахувало збитків на 3-4 тисячі гривень. Проте найбільше їх непокоїть інше. Свердловина стояла сутки, а це в добу десь 500-600 кубів води. Які не змогли ми подати на місто. За словами Василя Соїча, здебільшого крадіжки трапляються на свердловинах, які знаходяться далеко від житлової зони. У зв'язку з цим комунальники бачать лише один вихід – облаштувати об'єкти сигналізацією, посилювати охорону, а у випадку зі свердловинами – заварювати двері до наступного візиту. Літо цього року видалося дуже спекотним та посушливим. За цей час дощ був лише декілька разів. На присадибних ділянках та власних городах люди намагаються за рахунок щоденного поливу вберегти врожай. У зв'язку з цим комунальники відмічають значне збільшення кількості використаної води. Це вже звична літня ситуація для міста. Але літо 2015 року, здається, б'є всі рекорди. В деяких населених пунктах навколо Вишневого вже відмічається дефіцит води. Так як воно проходило до цієї пори хаотично, всі поливали, і ніхто за цю воду не платив, то водоканал вніс дуже великі втрати, особливо літом, в жарку погоду, то втрати там дуже великі були води. Якщо в грошах, то до 200 тисяч в місяць. Але є одне питання, яке, як завжди, непокоїть комунальників та вишнівчан влітку – полив зелених насаджень. Працівники комунгоспу намагаються щоденно зволожувати квітники та газони. Зволоження міських гербаріїв проводиться як благоустрій і фінансується з міського бюджету. А на прибудинковій території кошти не виділяються. Звичайно, там є багато чудових квітників та дерев. Вірники по можливості поливають їх. Не залишаються осторонь і небайдужі жителі. На жаль, проблема в тому, що комунальне підприємство «Вишнівськводоканал» не має можливості надавати цю воду безкоштовно. ЖЕКи наші, комунальне підприємство, повинні включити дані розходи води в тарифи, встановити лічильники і можна поливати прибудинкову територію, наводити красу. На нараді керівників комунальних підприємств міського голови Василь Соїч акцентував увагу на цій проблемі. Начальники ЖЕКів та водоканалу напружено сперечалися щодо використання води. Комунальники переймалися, що квіти можуть не витримати спеки, а керівництво водоканалу не може спокійно дивитися на наростаючі збитки. Інспектори водоканалу будуть накладати штрафні санкції за нелімітоване використання води. Штрафи дуже великі. По зрізу труби за один місяць виставляємо рахунок, це до 30 тисяч. Комунальники звертаються до вишнівчан з проханням зрозуміти водоканальців. Сьогодні ми рятуємо зелені насадження, а завтра не буде вистачати води для житлового фонду, або збитки водоканалу не дадуть можливості для повноцінної роботи підприємства.
Звичайна стрічка. Bring me down to see the sky. Not to smile is worth a try. Але я готовий віддати життя, щоб захистити ту, хто її носить. У кожного є речі цінніші за життя. Мобілізуйся, захисти найдорожче. Майже 10 років Вишнева чекала на відкриття сучасної дитячої поліклініки у центрі міста. Зручні просторі кабінети, якісний гарний ремонт, новітнє медичне обладнання, можливість проводити обстеження в одному місці. Про все це вишнівчани мріють роками. Наприкінці літа це стає реальністю. Ми неодноразово висвітлювали матеріали про стан справ з приміщенням для дитячої поліклініки. Розповідали про тернистий шлях переведення об'єкту у комунальну власність, про хід проведення ремонтних робіт, посилення перекриття, прокладення електричних мереж і не тільки. Всі роботи завершено. Великі та зручні кабінети готові до завезення меблів і медичного обладнання. В приміщенні зроблено дуже хороший ремонт. І, безусловно, тут большое спасибо городским властям за то, что сделали действительно очень качественный, очень хороший ремонт. Сейчас понемножку наши санитарочки туда ходят, убирают, приводят в порядок, потому что все-таки пыль, все это нужно привести в порядок для того, чтобы непосредственно уже, думаю, эту следующую неделю начнем завозить. Мебель, медицинське обладнання. Багато пересудів точиться навколо придбання апарату для міостимуляції. Мовляв, його можна застосовувати для косметологічних процедур, таких як корекція фігури або антицелюлітний масаж. Цей апарат нам дає дуже багато для діток, в першу чергу. Чаще діти, ну, со временем как-то так получается, что детки рождаются очень много с неврологической патологией. Периферическая нервная система – это же не только для тех деток, которые постраждали в родах. Это и для тех, которые с сосудистыми дистониями. Также вишнівські лікарі розглядали можливість модернізувати наявний у лікарні апарат для ультразвукового обстеження. К сожалению, тот УЗИ-аппарат, который сейчас мы имеем в нашей больнице, он частично может только помогать нам, потому что единственное, что мы можем делать на этом УЗИ-аппарате для детского населения, это УЗИ органов брюшной полости, и то только в старшей группе детей. То есть маленькие дети, мы не можем их там обследовать в силу определенных объективных обстоятельств. Уважно вивчивши питання, зваживши плюси і мінуси, було прийнято рішення придбати новий. Сучасний апарат УЗД оснащено спеціальними датчиками для проведення кардіологічного обстеження, дослідження стану сосудів і суглобів. Він на два покоління краще, ніж той, який зараз використовують медпрацівники. Стосовно медичних працівників, головний лікар Аркадій Ціпкун запевняє, що проблем не буде. Планують залучити професіоналів для роботи на новому обладнанні і паралельно навчити вишнівських медиків. Штат не мінявся, наверное, последних лет 20. То есть город растет, население увеличивается, детского населения. Ну, вы сами гуляете по Вишневому, вы видите, сколько детей, сколько людей с колясками. У новому дитячому медичному центрі лікарі зможуть проводити широке і детальне обстеження діток в одному місці. Це буде зручно всім, як медикам, так і вишнівчанам. Адже сьогодні лікарі виписують направлення до обласної лікарні, або батьки змушені самостійно шукати приватні лікарні та витрачати значні кошти на обстеження в них. Сподіваємося, що наступний сюжет щодо дитячої поліклініки буде про її урочисте відкриття, про насичені справами будні медпрацівників і задоволених мам з дітками, про якісне і сучасне надання медичних послуг у нашому рідному місті. Все Вишневе з нетерпінням чекає на відкриття дитячого медичного центру. Щороку кількість жителів у Вишневому зростає на сотні, а то й тисячі містян.
Підвищується і попит на соціальні об'єкти, навчальні заклади, паркові зони. До прийняття закону у 2009 році міська влада мала можливість впливати на цю ситуацію, домовлятися з забудовниками щодо розбудови інфраструктури. Після введення змін у законодавчу базу місцеве самоврядування обмежили в правах. До 2009 року механізм співпраці з забудовниками був досить простий і зручний. Міська влада приймала будинки в експлуатацію та підписувала договори на завершення робіт з будівельними компаніями. Чиновники мали можливість зобов'язати забудовників на зведення соціальних об'єктів. Таким чином, у 2006 році будівельну компанію, яка зводила багатоповерхівку у центрі міста, у якості соціального навантаження зобов'язали здати приміщення для дитячої поліклініки. Щоправда, пішло майже 10 років на те, аби ввести приміщення в експлуатацію, провести ремонтні роботи та тендери на закупівлю медобладнання і меблів. Незабаром планується урочисте відкриття нової сучасної дитячої поліклініки. Але мова не про це. У 2009 році вищевказані повноваження міської влади було анульовано. Відтоді приймає новобудову в експлуатацію Державна архітектурно-будівельна інспекція. І зараз будівельники можуть вже здавати, не можуть, а здають дома не міської влади, а чисто в ГАЗКу. І ГАЗКу все одно. Є там садики, нет садиків, є школи, нет школ. Тобто, от построєно, допустим, є по декларації там 5 домов. От вони прийняли і все. На сьогодні місцеве самоврядування має право лише на 4% пайової участі. 4% входять і ті ж самі труби, та ж сама каналізація, ну, розвилка між домами для підключення в центральну сеть. Тобто, фактично, механізм давлення на будівництво на даний момент законодательно не узрежден. Рекламні кампанії будівельних фірм пропагандують зручне місце розташування своїх новобудов. Мовляв, поряд і школи, і садочки. Зручно дістатися столиці. Проте замовчуючи, навчальні заклади працюють у дві зміни, а дітей у садочках по півсотні набереться. Соціальні об'єкти, умовно кажучи, тріщать по швах від такої кількості дітей і навантаження. Деякі забудовники викручуються в інший спосіб. Вони справді облаштовують дитячі садочки, проте приватні. У нас багато так, жителів, які не можуть це дозволити. Ну, давати 600 тисяч гривень в частному садику в місяць і давати, грубо говоря, 200 гривень, є різниця, правда? Тим більше, зараз самі бачите, що діється в країні з курсом долара і цінами на комунальні, цінами на питання, на хліб, все остальне. Тобто піднімається кілька разів. Громадяни викручуються хто як може. Возять дітей до столиці чи наймають няню. Проте, окрім першочергових соціальних закладів, місту потрібні і дитячі центри дозвілля, будинок культури та творчості, спортивні школи. Проблема гостро постала у багатьох містах країни. Міська влада покладає неабиякі надії на зміну у законодавстві. Згідно нового закону про об'єднання громад, повноваження щодо прийняття будинків в експлуатацію повернуть місцевому самоврядуванню. Проте на сьогодні ще не прийнято навіть законопроект. Звичайний ведмедик. Але я готовий віддати життя, щоб захистити ту, хто з ним грає. У кожного є речі цінніші за життя. Мобілізуйся, захисти найдорожче. До міської ради та комунальних служб міста надходили численні прохання від мешканців будинків вулиці Жовтневої щодо облаштування бюветів у цьому районі. Зважаючи на це, міський голова Ілля Діков дав доручення міському водоканалу задовольнити потреби вишнівчан. Про це розповідає його заступник Віктор Грабовський. Саме цікаве те, що одні мешканці хочуть бювет, інші не хочуть. От я виїжджав на зустріч з мешканцями будинків 17, питав тих людей, які не хочуть бювет. Говорю, чому ви не хочете? А, він сказав, тому що вода буде з Києва. Ну це не сінниця, це не труби з Києва, це просто дуже дорого удовольствие. Б, там будуть п'янички збирати. Я говорю, це що, пивний ларьок? Ні. Що це? Це питна вода для ваша. У центральній частині Вишневого проживає багато людей похилого віку.
І попри те, що до квартир містян надходить артезіанська вода, багато з них ходять у бювети на вулицю машинобудівників. Після закінчення робіт на Жовтневі їм буде ближче дістатися бюветів. До того ж, тут планують встановити альтанки та лавочки згідно ландшафтного дизайну. Тож буде де відпочити та сховатися від спеки. Ще планується бювет по Жовтневі 24, там вже багато років тому підведена вода і встановлено два колодязі. Планувалося встановлення бюветів, але, як завжди, в нас не вистачало коштів. У цьому році, вроді би, як знайшли кошти, будуть будувати теж бювет. Бювети облаштовують за сучасними стандартами. Встановлюють поліпропиленові труби. Срок їх служби становить більше 50 років. Воду видобуватимуть з артезіанських свердловин, які знаходяться на території міста. Роботи з облаштування території планують закінчити до кінця цього літа. Дмитро Гусар веде активний спосіб життя та займається суспільною діяльністю. Він депутат Вишневої міської ради, голова земельної комісії. Що він зробив за час каденції та які завдання для нього є пріоритетними, дізнавалися наші журналісти. Округ Дмитра Володимировича охоплює низку будинків на південній стороні міста. Він сам живе у цій частині Вишневого, тож як ніхто знає, які проблеми турбують мешканців Південки. В першу чергу це переїзд. Це така серйозна проблема, яку вирішити поки не виходить. Да? Депутати над цим працюють, мер над цим працює. Він гадає, що наступна каденція депутатів доведе цю справу до кінця. Ще одним важливим, на його думку, завданням є спорудження спортивних майданчиків і стадіону у Вишневому. У нас дуже багато футбольних команд, 6 любительських, більше 10 дитячих футбольних команд. К сожалению, мені де грати в місті. Я думаю, це розвиття серйозне, соціальне для міста. Для нашого покоління будущего. Тож для нього, як і для кожного вишнівчанина, будівництво стадіону у центрі міста стало великою подією. Окрім цього, депутата хвилює багато соціальних питань, серед яких будівництво додаткового корпусу першої школи та дитячих садочків. Депутат розповідає, як вирішує ці та інші питання. Для того, щоб якесь рішення проголосувалось, потрібно спілкуватися з колегами, да, там, строїти, думати, спілкуватися з мером, да, говорити йому пріоритетні які задачі, які як би, він бачить. Тому що ну, я думаю, всі об этом знають, але якщо хтось не буде постійно об этом говорити, постійно об этом напоминати, двигати цей вопрос, то він не буде прийматися. В этом, я думаю, заключається така задача депутата. Дмитро Гусар впевнений, якщо не просувати якесь питання, постійно не говорити про нього на засіданнях, то справа не зрушиться з місця. У такий спосіб він і в майбутньому планує сприяти вирішенню того чи іншого питання. А поки народний обранець вбачає лише єдину перепону на шляху до вирішення всіх задач. У нас тут город небольшой. И у нас проблема в том, что у нас недостаточно финансов для решения таких глобальных вопросов, как строительство школы, там, строительство проколов под железную дорогу. И поэтому все, что мы можем делать, это вот такое активное обращение к вышестоящим инстанциям для того, чтобы решить эти вопросы. Окрім депутатської діяльності, займається він і юридичною справою. До того ж, Дмитро Гусар має досить активну суспільну позицію. Є представником правління Асоціації християн-юристів України. Був волонтером у Центрі протидії корупції. Ну, я якби стараюся активно використовувати свої знання для того, щоб як-то міняти щось в країні. А починати, як відомо, потрібно з себе. Тож він постійно розвивається, а відпочинок обирає активний. Гру у командні види спорту, катання на лижах або сноуборді, рибалку, похід за грибами. Але за бурхливою суспільною та робочою діяльністю не забуває він і про родину, яка для нього завжди була та є на першому місці. Звичайне яблуко. Але я готовий віддати життя, щоб захистити тих, хто його виростив. У кожного є речі цінніші за життя. Мобілізуйся, захисти найдорожче. Дитяча громадська організація «Капітошка», незважаючи на літо та спеку, продовжує працювати та тішити наймолодших вишнівчан.
Другу неділю поспіль команда організації розважала малюків на Південному бульварі. Дитяча громадська організація «Капітошка», вона працює цілий рік. В холодні часи, це коли там уже коли осінь, зима, весна, ще коли на дворі холодно, вона заходи «Капітошка» проводить в актовій залі або в залах, там, де вона їх орендує. А коли починається літо, звичайно, це пора, коли треба виходити на вулицю, треба проводити якісь заходи з дітьми. Щойно було вімкнено музику, як бульвар заполонила малеча. На захід завітали не тільки діти, а їхні батьки. Зараз в такий час, коли так багато різної інформаційної такої напливу на наших дітей, на наших батьків, коли такий час якийсь дуже швидкий, дуже сумбурний, дуже не вистачає цього найважливішого родинного, сімейного щастя, відношення батьків з дітей, коли ми можемо просто поговорити. Волонтери організації вигадливі на розваги. Щоразу у них нові конкурси. Часом використовують і давно забуті ігри зі свого дитинства. Зараз є велика проблема в тому, що діти розучилися гратися. Вони не знають ті ігри, які грали ми колись. Ми і хованки, і вибивалки, і класики, і резинки. Це все забуто. Зараз діти сидять в комп'ютерах, в гаджетах, в телефонах. І це заміняє їм ігри і заміняє їм спілкування. Проте це омана. Ніщо не може замінити насолоду від живого спілкування. Щоразу заздалегідь напередодні заходу волонтери «Капітошки» оголошують тематичний конкурс. Розвішують по місту оголошення. Цього разу це був конкурс саморобних капелюшків. Фантазії вишнівським батькам з дітьми не займати. Всі капелюшки були чудові, яскраві та оригінальні. Діти прийшли на захід з групою підтримки, бабусями та дідусями. Вони щиро оболівали та раділи за своїх нащадків. Переможці конкурсу отримали цікаві призи. Підтримка міського голови, який постійно спонукає нас до різних дій, щоб робота в місті проводилась. І люба підтримка, яка потрібна нам зі сторони комунальних служб, там і апаратури, підключення світла, якісь подарунки. Виконавчий комітет завжди йде на зустріч. Спасибі, Ілля Валерійовича, дякую за це. Звичайно, для дітей це дуже велике свято. Недільне свято ще довго не могли закінчити організатори. Не могли зібрати апаратуру. Діти просто не відпускали аніматорів і волонтерів. Ми раді, що ми їх продовжимо, тому що того року, коли були в нас такі бурні часи і потрібно було проводити дуже багато акцій, «Капітошка» перекинулась на те, що свою роботу проводила все літо для того, щоб допомагати переселенцям, людям з АТО, людям, які потребують допомоги. Була така проводена постійна акція. І спасибі людям вишнівчанам, які відзивались на це. У планах учасників «Капітошки» проводити святкові вечори в кожному дворі Вишневого, таким самим об'єднуючи місто в єдину дружну родину. Дитячий захід відвідують малюки абсолютно різного віку. Всім знайдеться чим зайнятись і як розважитись. Різноманіття конкурсів, веселищів, ігор, сміх і радість. Така атмосфера панує на святі. Тож приходьте і ви. Беріть з собою дітей, бабусю, дідуся, друзів і сусідів. Команда «Капітошки» завжди рада новим гостям.